Усе про чоловіків. В Івано-Франківському академічному обласному театрі «Ляльок» імені Марійки Підгорянки відбувся допрем'єрний показ вистави, в якій зіграли лише троє акторів, що виконували 5 ролей кожен. Деталі знають наші журналісти. Усе про чоловіків. Вистава про 4 паралельні історії, які дозволяють підгледіти справжнє життя сучасного чоловіка. Троє акторів зіграли 4 сцени без ляльок. Але для артистів це не вперше, каже Олексій Бакін. Зараз намагаємося робити якісь вистави для більш дорослого глядача. Мені здається, нам це вдається. Актор зізнається, переходити з однієї ролі в іншу в його досвіді вперше. Особливих труднощів не виникало, але було складно запам'ятати порядок сцен. Автор написав так твір, що сцени поділені, тобто їх є 4, а вони між собою ще переплітаються, і в принципі складно запам'ятати порядок сцен. І так само потрібно дуже швидко переходити з одного образу в інший. Вистава була написана 15 років тому Миру Гаврашем, але досі не сходить з афіш майже усіх світових театрів, розповідає директор театру «Ляльок» імені Марійки Підгорянки Роман Братковський. Вистава сама по собі не є, скажімо, такою метафоричною, класичною, але вона завжди про сучасне життя, як жінок, так і чоловіків. Три актори театру виконують по 5 ролей кожен. У творі переплились різні жанри – мелодрама, комедія та фарс. Є 4 сюжети. Сюжет друзів. Другий сюжет – це є історія батька і синів. Третя історія – це історія любові саме між чоловіками. І остання історія – це історія, коли ці ж друзі зустрічаються у притулку і згадують про те, чи правильно вони прожили життя. Прем'єра вистави відбудеться 25 квітня.